Бути обережними на кризі закликають рятувальники. Вони регулярно проводять профілактичні рейди на місцевих водоймах. В мікрорайоні Лісопаркова зустріли любителів підльодного вилову риби. Надзвичайники попередили рибалок про небезпеку на тонкій кризі. Натомість чоловіки наголосили, що знають, як поводити себе на льоду. Перш ніж виходити на лід, перевірити його міцність. Хочемо вас застерегти, щоб ви все ж таки не піддаючись спокусі гарного вилову, все ж таки і думали перш за все про своє життя. Зараз вже можна по льду бігати, а як на перший льод 3-4 не можна бігати, треба передвигатися як на лижах.